Красу весни можна побачити у всеукраїнській виставці «Весняний розмай». Сьогодні до нашої студії ми запросили художника, який навіть не одну роботу надав на цю виставку, і вони вже висять роботи, і, звичайно ж, радують око усіх відвідувачів. Отож, Валентин Назаренко, художник, член Національної спілки художників України, викладач художньої школи номер 2 сьогодні в нашій студії. Валентине, дякуємо, що прийшли, і дякуємо, що берете участь у таких всеукраїнських і міжнародних виставках, і завжди це у вас виходить добре, писати роботи, готуватись і робити так, аби нам приємно було дивитися потім на те, що ви пишете. Все ж акварелі, так? Наскільки це для вас важливо, писати акварелі? І от у війну, справді, мабуть, в кожного щось своє пишеться. Що ви найбільше зараз полюбляєте писати? Дякую, що запросили. Дуже приємно. З акварелями, так, звичайно, це цікаво працювати. Акварелі, як завжди, вони легкі. Ну, якщо порівнювати там з маслом, масляною живописом, вони менш токсичні, немає у них іспарень, дуже, які можуть бути впливати не дуже корисно до здоров'я і для Чиста екологічна фарба, так? Так, чиста екологічна фарба. Раніше були медові такі в дітей, коли діти могли облизувати їли ці акварельки. Да. Зараз треба, такого вже немає. Треба казати, що діти не треба краще, не пробуйте, не каштуйте. Вони кажуть, що і гуаш там пробують іноді. Їдять і гуаш, так? Пробують все. Ну, у вас є досвід роботи із маленькими дітками також, тобто вже ви це все пройшли. Так, звичайно. Зараз акварелі, вони все ж мають іншу складову, так? З чого вони переважно складаються, ну, щоб розуміти, щоб батьки теж могли дати рекомендації своїм дітям? Ну, по-перше, за все, ну, як завжди, там буває різні класи цих акварелей, буває, які більш прості, там шкільні, в яких тримаються якісь, додають, чи білі, як у гуаш, і якісь речовини, які потім стають, висвітлюються, трошки такі мутні бувають. Бувають, як ви казали, медові, які більш насичені, блістять. Буває, ну, зараз от добрі краски, гарні, випускає на Україні Росса. Чудові, вони дуже насичені. До речі, я вам скажу, що ця марка в Європі також дуже розповсюджена, і так, вони да. свою продукцію да, продають в усьому світі. Тобто наша українська фарба вже відома, і це дуже добре. Да, дуже цікаво. Тут навіть є, навіть можна роботи подивитися, є деякі в них складності, що цей насичений колір, його треба трошки більше розводити водою, так, щоб він був трошки там ніжніший десь. Це, мабуть, і навіть і цікаво, і гарно, коли такий насичений колір, інколи можна витрачати багато шарів, накладати, і тоді воно просто стає поступово темніше, цим простіше. А тут можна прямо такий брати одразу насичений колір, можна, якщо дуже багато, то можна зайвий прибрати, і тоді навпаки ми висвітляємо за допомогою саме от цих насичених кольорів. Ну так, взагалі з акварелями дуже складно працювати, тому що, так кажуть, примхлива фарба. І цього року взагалі ось ця виставка, яка є і відкрилася у Дніпрі, це справді кожного року ця виставка є. Ну вона зазвичай ж, як справді буває, міжнародна, да? А в цьому році вона була вже всеукраїнська. Бо... Скільки міст змогли взяти участь? Ну, кажуть, що 15 міст, з 15 міст було прийнято робіт, понад 120 робіт прийняли участь до цієї виставці, з 43 художників професійних, які прийняли у цій участь на виставці, також є з цих міст, які окуповані зараз. Ну, вот. Мабуть, були складнощі передати роботи, адже всі ці роботи, звичайно, потрібно було виставити у залі, і все це вже було зроблено, підготувати ці роботи і відібрати. Це теж дуже важливо. Тобто так. Ціла комісія відбирає так, роботи, члени дивиться. Члени журі, да, були в цьому році, мені навіть довелося бути серед членів журі, також прийняти участь така роль, у відборі. Так, відбирати роботи, мабуть, складно, так? Роботи. Так, це складно буває.
буває, да, інколи буває, що ну, дивишся чудові роботи, да, і треба з них якісь обрати. Там є свої, наприклад, певні, що, наприклад, що повинна бути тільки одна акварель, скажімо, да, там такі. От вирішували довго, як саме які вибирати роботи, чи може там бути присутня гуаш, чи не може бути, чи такі оці рішення. Буває, от і чудовий художник, але чомусь роботи буває передають не дуже гарні, бувають і краще. І хочеться хоч якусь там кращу обрати роботу, щоб цей художник прийняв участь у виставці. Тобто художники буває. Насправді надсилають декілька робіт, так. А ви вже потім загальним розсудом, або це вже ті члени журі, так. Хто вповноважений, обирають роботи, які так, на їхній вирішують. Погляд найкращі. Так? Скільки ваших робіт було цього року? Ну, а хто ваші оцінював, якщо ви в членах журі? Ну, я взагалі приніс багато робіт, і навіть мені навіть сказали, що... Ну, самому мені, наприклад, дуже складно обирати роботи, бо кожна робота для мене це, ну, як мій відвір, моя душа, і так мені, і кожна робота, вона щось для мене значить, і якусь, і я не можу, мабуть, об'єктивно сказати, яка з них краща, яка менш краща. Ну, от, ви знаєте, ви сюди, до нашої студії, принесли дуже навіть багато також, робіт, да. Навіть так, зараз, і ми не маємо змоги показати так багато, як ви принесли. Mm-hmm. Ми зараз тільки ці дві, і ось тут ті, що які у нас на столі тут лежать, ті ми залишили. І знову ж таки, але так хотілося показати всі. Так, тому що вони, кожна з них, вона має свою історію, вона є сюжетною, там чудова професійна робота, і хотілося б, щоб всі побачили роботи. Так, але тут... в деяких роботах я навіть роблю якісь поїздки, витрачаю, ну, якісь, спробую новий матеріал для себе. Там, наприклад, буває, що просто ґрунтую папір якимось, там, чи гуаш змішую з клеєм ПВА, чи з акриловим лаком, і потім різні використовую засоби, як акварель себе поводить на цих матеріалах, чи можна там вибирати пензликом зайву якусь фарбу, якось розмивати, розтикатися. Тобто все це чудові бувають пошуки і такі... для себе знаходити. А що зараз? Чи з'явилося щось, от коли у людей така, от, знаєте, напружена ситуація, коли так багато адреналіну, коли ми так хвилюємося кожного дня, то, можливо, це відображається якось на ваших роботах? Ну, кажуть, да. Ну, а ви відчули це, Валентин? Я відчуваю, так. Звичайно, з'являються більш контрастні кольори. Якщо можна, я можу показати останню роботу до камери. От це з нашого міста на районі Донецька вулиця на лівому березі, і тут з'являються такі різкі кольори, контрастні, помаранчевий з синім кольором. Ну, вона така яскрава, такий, знаєте, гарний міський пейзаж вийшов. Так. Дуже гарно. Небо таке величезне, завжди. Воно якась тривога з'являється, дивлячись на ці роботи. Є таке, да, звичайно, що. Але ви знаєте, вони все одно, незважаючи на порівняти, на тривожність, вони насичені, дуже гарні. Ця робота, наприклад, була написана до війни, да, і тут вона така більш спокійна зроблена, така більш... Ой, така пастельна, м'якенька. Знаєте, Валентин, мені здається, що це, можливо, ще і від вашого такого внутрішнього хвилювання не тільки залежить, а ще й від вашого внутрішнього стану. Тобто там ви були в моменті, адже акварель передає момент. І якраз добре, коли художник вловив момент, настрій, і побачив той сюжет, який тут і зараз хотілося написати. І саме тоді ви віддаєтесь тій акварелі повністю, вона вже сама працює. Ну, і ще цікаво, що буває, що коли збираємося, от художники, ми збираємося та малюємо разом, і інколи дехто вважає, що я якийсь більш експресивний, да, і коли бачить мої роботи, що я в роботах виявляється більш стриманий, так, в мене більш розмірені, спокійні роботи. Тобто я все ж таки, ну, дуже емоціями не впливаю там на свої роботи, навпаки, я стримано, все продумано, ну, коли працюєш з роботою,
роботу, треба, щоб вона була, виглядала. А чому не експресія? Можна ж було експресію якусь написати. А десь є такі роботи, там, де була експресія? Ну, якщо подивитися, то може... Отака. Ага. Така робота, це ходимо на нью-зарисовочки. Тут більш яскраві такі кольори. Тут навіть використовувалась фарби роси, да, які більш насичені. І трошки є стримані тонкі лінії. Ну це ж намальовок, так? Ви ще не завершили цю. Це замальовок, і його можна вважати вже завершеним. Він сам по собі вже достатньо. І є навіть, ну, є роботи, які я буваю, що там до виставки можна їх краще зробити. Але буває, якщо втрутитися вже в цю роботу, в який в той час саме ухоплений, да, саме цією емоцією, саме, і коли ти вже зовсім на іншій емоції, вже зовсім іншому часі, так, і воно можна втратити цю ізюмінку цієї роботи того часу. Да, ось бачите, енергії. В тому-то і плюс акварелі. Тобто це така от фарба жива. От кажуть, що вона дуже жива, вона рухлива. І багато води, коли використовується, то якраз тому ця фарба починає працювати сама вже. От я можу, я можу показати акварелі. Роботу. Цю роботу я разом з дітьми викладаю там по живопису, да, і ми цю роботу вже пишемо майже півроку. Це як екзаменаційна вважається. Я разом з дітьми показую, як саме її писати. І ми разом робимо цю роботу. І ця робота пишеться вже півроку, і вона може виглядати трошки замученою, але все ж таки там правильно зроблено. Ну, не знаю, не бачу я тут, чим вона замучена. Да, гарна дуже. Я боюсь цього. Угу. Ну, от є робота, яка така от більш експресивна. А ви знаєте, мені дуже подобається. Тут настільки легко все прописано. І що тут найбільше акварелю? Це, да, тут вже більш акварельна, коли використовується багато води. Багато води, дуже, да, гарно. Розпливається. Ви знаєте, вона настільки приємна, ця от робота. Видно, що тут є, ну, чашка, кухлик якийсь, так? І там так багато цієї зелені, вона м'яка-м'яка така. Ну, так, навіть от є міжнародні такі от майстри, які також от використовують так, а потім ще от японці дуже люблять дописувати ще маленькі такі рисочки, так, і воно тоді робити. Якраз об'єм з'являється. Ну, дуже гарно, дуже. Ну, ще ж не всі роботи, ми тут ще можемо побачити. Ну, якщо показувати так. Всі, так. А давайте подивимось, бо це ж акварелі все. Так, це ваші. Акварелі, так. Ну, от я можу сказати, по-перше, такий, коли я став членом журі, я, по-перше, став сам розуміти, який саме робиться відбір на роботах. Наприклад, цю роботу мені трошки запороли, сказали, що там от небо, наприклад, не записано, і воно виглядає як недороблена робота у цій роботі. А, тобто є ще такі критерії, щоб була вона закомпонована від початку і до кінця, так? Ну, щоб не... ну вона ж закомпонована. Я не знав цього, ну, таких саме вимог, да, і казав, що, ну, мені здається, якщо затемняти небо, то просто втратиться саме цей світлий тон саме неба, да, і я не хотів його забивати, але можна було трошки-трошки там хоч показати, наміти, тоді був для вже журі. Більш... Для членів журі. Я так розумію, що не тільки для членів журі, а для багатьох людей також воно може сприйматися. Ага, давайте далі ще подивимося. Оскільки тут є, бачите, добре, що ми зараз даємо такі рекомендації, я думаю, що вони також будуть корисні і для тих, хто... Правильно я тримаю? Так, так, правильно. Так, і для тих, хто хоче теж подаватися, брати участь у таких виставках. Так, ну тут ми бачимо, наскільки гарно. Не дарма кажуть, от здалеку можна дивитися на роботу і скільки всього помічати. Так, дуже це гарно, Валентин. Писав у нас в Дніпрі, тут яхт-клуб, і можна побачити отраження у воді. І я можу сказати, що там, чим запоролася ця робота, чому вона не пішла до виставці. Там є така коричнева полосочка, яка зливається, де порт та, і з яхтою. Да, і воно переходить потім на коричневий цей пірс, де при яхті, і воно якось так нібито... Вони хотіли, щоб ви її трошки яскравіше зробили. Чимось до цього, якби то... Ну, ви знаєте, тут художник може сказати, я так бачу, це моє. Звичайно. І все. І тут... Воно від настрою залежить, там, так. І художника, і членів журі.
Сьогодні вони так могли подумати, завтра вони якось інакше. Так, ось такий чудовий натюрморт з акварелі. Це також навчальний натюрморт, також який працюємо з дітьми, як приклад, де треба показувати простір, там передній план, дальній план, розмитість фарб на дальньому плані. Тут використовувалось, що можна було побризати водичкою, поки що не встиг висохнути повністю фон, тло. І воно такі чудові, цікаві. Бутилка з рефлексами, бликами, які там дуже так із темряви висвітлюються. Ну, дуже класний, об'ємний такий. Тут ми бачимо світло з цього боку йде. І якраз воно потрапляє і на овочі, і на всі на ті предмети, які тут є. І чашка освітлюється. Дуже гарно. Дуже гарна робота виходить. І така насичена в кольорах. І зелений є, і синій, і темно-синій. І тут є навіть і з помаранчевого додає якоїсь так, такої живості. Протилежні, так, дуже гарно. Ну, ви знаєте, Валентин, стільки робіт, як я завжди дивувалася вашій такій роботі, ви настільки жвавий художник, ви стільки всього завжди пишете. А зараз у війну немає перешкод якихось там вийти, наприклад, на набережну, написати роботу, десь є, ще? Є. Я вже у вас був на передачі, і ми тоді я вам розповідав про як можна творити під час війни. Наприклад, я дуже боюся виходити на вулиці, да, там фотографувати пейзажі чи малювати на місці. Зараз це не дуже може бути опасно, там підозріло, да, і буває, що деякі роботи просто приходиться малювати по пам'яті, за уявою, може, по фотографіях з мирного часу, бо є такі трошки нюанси. Але робіт дуже багато у вас, Валентин, і приємно, що багато робіт потрапило і на виставку. Так, да. Така чудова виставка зараз триває. Ви можете сказати зараз тим, хто ще не прийшов, не побачив, коли вона працює, в які дні, як можна відвідати, де саме і скільки ж там зараз робіт висить? Так, це у будинку, Дніпровський будинок мистецтва. Будинок мистецтва, який на Філософській 23 знаходиться. На цій виставці представлено більш 120 робіт, 43 художників, як я казав. Там приймали роботи, було ограничення по 6 робіт, тільки можна було, прийняли від одних авторів. От, максимально це число мається на увазі. Роботи працює майже кожен день, там, скажімо, до 17 до 16 години, з 10 до 16 години можна відвідати цю виставку. Так. Чудово. Справді, хто ще не встиг, то, звичайно, треба приходити дивитися, насолоджуватися мистецтвом, тим більше це все українська виставка і роботи цікавий, 43 високий художників. Рівень. Так, професійних художників, професійних митців потрапили на цю виставку. Я так дуже сподіваюся, що ви отримаєте насолоду, отримуєте гарний настрій, прийдете подивитись на ці роботи, можливо, і самі щось намалюєте. А сьогодні в нашій студії був Валентин Назаренко, чудовий художник. Дякуємо вам. Дякую вам, що ви також і могли взяти участь у відборі робіт. Так, і тому це був цікавий опит. Досвід такий досвід, у вас є цього року. Сподіваємося, що ще не один раз прийдете до нашої студії ще з іншими Звичайно. Новими роботами. Ми зустрінемося за декілька хвилин. We'll be right back.